Доброго ранку, в ефірі Таврійські новини, в студії Андрій Усов. Вчора ввечері біля середньовічної вежі Вітовта та у Береславському районі пришвартувався човен «Вітаутас Великий». На ньому прибули гості з Литви – журналісти, вчені, історики, дослідники, представники культури. Усього в команді 43 людини. Це учасники національної експедиції – телепроєкту, що має розповісти литовським глядачам про життя українців. Як зустрічали гостей, бачили наші кореспонденти. Ми зараз знаходимося під вежею Вітовта, поблизу села Веселе Береславського району. Тут розгорнувся історичний табір. Усі чекають на прибуття човна «Вітаутас Великий», котрим по Дніпру подорожує національна експедиція з Литви. Зустрінемо хлібом, любов'ю і миром. Доброго дня вам на нашій землі. Ми плили Віслою з Варшави до Гданська, до Балтійського моря. И в этом году мы экспедиция через Украину, всю Украину, Днепром. Мы начали путешествие лодкой с Припяти, с Чернобыля. И сейчас уже почти в Черном море, нам осталось совсем немного. Первый раз на этой экспедиции участвую как капитан этого корабля. Я сопровождаю эту большую группу, и это старый наш главный корабль. Природа – это прекрасная в Украине, это такая большая страна, культура Украины, я не знаю, еда, люди. Все это очень интересно. Это реплика литовской витины, традиционного корабля Великого Литовского княжества. И ну, мы построили специально для экспедиции национальной в прошлом году. Плыла лодка, корабль, она плыла по Висле. Ну, сегодня мы здесь, в Днепре. Маршрут он наш очень интенсивный, 80-100 километров надо проплыть с парусами, это трудно иногда. Мы представляем дружину «Ророк». Мы реконструкторы, занимаемся ранним средневековьем. В данный момент мы находимся в костюмах 9-11 века, так называемой эпохи викингов. Мой костюм изображает датского викинга, который находится в Британии. Вот. Мой товарищ больше англосаксонец, но который тоже вот взаимодействует с викингами, с датчанами. Мы сегодня встречаем национальную литовскую экспедицию, будем конвоем, эскортом их при встрече. Называется вежа Вітовта за часів правління Великого князя Литовського Вітовта. Це були південні кордони Великого князівства Литовського, держави, яка існувала за традиціями і правилами. Для України той період був таким світлим відрізком часу, тому що мова, традиції за національною ознакою, віросповідання не утискалися. І встановлені правила були одними для всіх. Фактично, це прототип сьогоднішнього Євросоюзу. Ну і стосунки між литовцями і українцями і тоді були дуже теплі, і зараз, коли в Україні йде війна, то Литва, ну, одна з країн, які найбільше допомагають, причому на різних рівнях. Олена Протопопова, Володимир Чепиного, телеканал «Скіфія». На розі вулиць Рішельєвської та Ярослава Мудрого у Херсоні під час підготовчих робіт до будівництва знайшли залишки споруди. Наші кореспонденти разом із архітектором Михайлом Вустянським побували на будмайданчику. Thank you.
Власник ділянки Михайло спілкуватись з нами на камеру відмовився та заборонив знімати будівельний майданчик. Поза камерою пояснив, що знахідку перевірили, жодної цінності вона не представляє. Чотириповерхову будівлю зводять з усіма документами. Архітектор Михайло Вустянський оглянув об'єкт. За його словами, вивчати залишки потрібно, будівництво цьому не заважатиме. На цьому місці була одноетажна споруда, якраз де знаходиться ця арка. От, і далі двоповерхова, там де вона зараз частина залишилась, не частина, це друга будівля. От. Так як вона втратиться, будівля була пам'яткою архітектури, але років 20 вона вже втрачена як пам'яток архітектури. Це частина підземних якихось споруд, я не знаю, що це, бо там засипано все. Треба вивчати далі. От. Ну, я вважаю, що треба якраз вивчати. Будівництво воно ніяк не помішає, от, так що будівництво... Будівлю можна будувати, можна залишити якийсь технічний прийом, можна незалежно від будівництва просто вивчити далі. Ну, для цього, звісно, потрібні якісь гроші будуть. Чи виділять гроші з бюджету на вивчення залишків та чи представляють вони архітектурну та історичну цінність? Сьогодні розбиратимуться мої колеги. Сюжет дивіться у Таврійських новинах. А на цьому наш випуск завершено, а ранок на Скіфі триває. Я з вами зустрінусь за 25 хвилин. До побачення.